хочу з вами поділитися інформацією від найвідомішого польського ясновидця Кшиштофа Яцковського. За ним слідкують тисячі людей, і відсоток його пророцтв, які в нього здійснюються, дуже високий. Він передбачив загибель президента Польщі у авіакатастрофі. У нього дуже багато точних політичних передбачень. А також він чи не єдиний із провидців, який передбачив світовий локдаун задовго до початку усіх подій. У 21-му році у нього було видіння про вторгнення до Польщі. Він зауважив, що у центральній і східній частині Польщі буде відбуватися щось дуже лякаюче. Регулярні провокації будуть причиною повномасштабних воєнних дій. За словами Кшиштофа, атака до Польщі буде зроблена з боку Росії і Білорусії. Я знайшла його ютуб-канал, де він у прямих ефірах отримує видіння і передає їх. Прослухала цікаві передбачення стосовно минулих років, які зараз вже здійснюються. Деякі, які стосуються війни України і Росії, я процитувала у своєму блозі на ютубі. Людям, які дуже сильно переймаються, хвилюються, впадають у панічні атаки, я рекомендую не дивитися це відео. Пророцтво польського Нострадамуса часом не дуже оптимістичні. Це не означає, що те, що він говорить, відбудеться на 100%. Усі, хто працює з тонким планом, розуміють, чому так. Поясню ще своїм глядачам. Є прописана багатоваріантність подій. Остаточний результат – це те, що ми отримаємо у майбутньому, залежить від кожного із нас і нашого вибору. Мусимо вже поволі усвідомлювати, що ми у стані Третьої світової. Що, я ще раз повторюю, страждає зараз Україна, але очевидно, що це не є локальний конфлікт, і я про це говорив раніше. Зараз ми у стані Третьої світової війни. Китайці будуть все більше відкривати своє обличчя. Це є дві потужні сили – НАТО і Росія з Китаєм. Маємо справу з початком потужного зіткнення. Спочатку економічного, а зараз економічного та військового. Але у війні локальній існують погрози з боку Росії використати ядерну зброю. І країна, на яку напали, має атомні електростанції. І кожен з цих фактів треба брати до уваги. І мусимо знати ще про такий момент, що велика фабрика світу Китай поруч з Росією у цій ситуації. І тиск світу, Європи, Сполучених Штатів, тиск економічний може бути до певного моменту, поки країни будуть витрачати дуже багато, і економіка почне валитися. Це вже зараз відбувається. Ті країни, хочуть вони цього чи ні, але вони будуть змушені оборонятись. А обороною буде фактично вхід у конфлікт. Зараз дуже серйозна ситуація, і ми мусимо це усвідомити. Гасіння цієї ситуації зараз було б найкращим виходом. Я розмовляв нещодавно із Робертом Бернатовичем, не так давно, і він каже: «Кшиштоф, стільки років ти повторював, що буде цей конфлікт, а я себе питав, він каже, що він себе питав, кого з ким? Великий конфлікт». І от він раптово з'являється. І з самого початку він не має вигляд помірного, він не має вигляд локального і не є тимчасовим. Він має вигляд, підкреслюю, нехай нас не вводить в оману те,
що навіть якби дійшло, скажімо, до часткового припинення вогню Росією і якоїсь спроби перемовин, то це буде ілюзією. Тому що претензії у Росії не лише до України, а й претензії Росії до багатьох країн світу. І така дивна річ. Мій страх, що на початку цього конфлікту могло здаватися, що Росія ослаблюється. І я побоююсь, що ця ейфорія ослаблення Росії розвіється. Якщо б ви мене питали про майбутнє, про час, коли треба почати робити якісь запаси, приготувати якісь альтернативи, час, коли треба хоч якось себе підготувати, кажу вам саме зараз той час. І не варто робити цього у безглуздій паніці. Але треба приготуватись. Бо це саме той момент і саме той час. Правду кажучи, зараз ми уже в процесі. Ну, можна це назвати початок Третьої світової. І тільки мудрість багатьох людей з обох сторін могла би це припинити. І якщо така мудрість не знайдеться, то це є початок Третьої світової.